В ефірі інформаційна програма «Вчасно» у студії Тетяна Мендель. Доброго ранку. В будинку в центрі Ужгорода обвалилася дерев'яна стеля. Це сталося на площі Шандора Патефі 26 5 серпня. Інформацію підтвердила речниця управління ДСНС Закарпаття Наталія Батир. На момент обвалу в будинку знаходився чоловік з-під уламків. Його звільнили патрульні поліцейські та місцеві жителі. Чоловіка доправили до лікарні, ушкоджень у нього не виявили. Ця балка – це перекриття. Вона впала, бо на неї постійно стікала вода. В нього там все порушено. Вони там йому і сміття кидали. Зараз там все протікає. А йому ж все байдуже. Будинок був знеструмлений, без газу. В принципі, там жили двоє людей соціально неблагополучних. Жінки на момент того обвалу вдома не було, його матері. В принципі, наші підрозділи залучалися за викликом, бо місцеві казали, що вдома може перебувати і його мати. Ми провели розбір завалів, але її не виявили. З'ясувало, що на той момент вона жебрачила на сусідньому мосту в місті Ужгород. Ну і в подальшому, оскільки будинок тепер є аварійним, нашими працівниками їх було доставлено до центру безхатьків, де вони наразі перебувають. Книгу добра відвезли діти учасників АТО з різних регіонів України до Ватикану 5 серпня. Ця книга – міжнародний соціальний проект. Її укладання відбувалося в кілька етапів. Під час першого та другого редакційна рада відібрала по сотні кращих розповідей та ілюстрацій. На завершальному етапі з них вибрали 50. Ця делегація зараз знаходиться в місті Чоп. За кілька годин діти перетнуть кордон і вирушать у поїздку до Ватикану. Шлях книги добра пролягатиме через кілька країн. Ми їдемо до Риму, але зараз ми їдемо до Угорщини і будемо їхати ще в Словенію. А для чого ви їдете? Щоб передати книгу добра і поділитися світом, що в Україні зараз триває війна і ми хочемо миру. Це книга добра. Вона містить розповіді, які написали діти із усіх регіонів України. Ці 50 історій – це не так було просто вибрати, тому що було написано 10 тисяч історій. Я сам їх не читав. Там в комісії, в літературній комісії був Іван Драші, Марія Матіос, оці саме. Люди читали, відчитували і рекомендували ці історії. Кожна розповідь від руки написана. Дуже зворушливі малюнки, дуже цікавий папір. Він пресований, натуральний. Це особлива ручна робота. Абсолютно ручна робота, виготовлена в Талліні. Книгу добра передадуть папі Франциску 8 серпня. Еко-арт-пікнік 3 серпня влаштували у селі Кам'янець Ужгородського району. Тут провели майстер-класи для дітей та лекції на тему екології. Більше розкаже Оксана Ушакова. Скільки розкладається пластикова пляшка? Як утворилася гора Остра? Коли заснували заказник із такою назвою? На такі питання відповідали учасники екологічного квесту «Скарби Остри». Це квест по Острі. Остра – це місцина, де дуже, легенда про місцину. Для дітей провели майстер-класи – виготовлення фоторамочок з бамбуку, іграшок з фетру та розфарбовування екоторбинок. Дев'ятирічна Злата на екоторбинці намалювала сову та квіти. Я буду користуватися не пакетами, а сумкою. Супергерої рятують планету. Так називалася естафета сортування сміття. У вас є контейнери, потрібно скло, в один контейнер, пластик, саму бутилку пластикову змяти, щоб вона займала мало місця, а її обгортку кинути в папір. Папір ми кидаємо для папіра. Наше село Кам'янець вже цим займається, а також у нашій школі також вже сортують сміття. Дуже потрібно сортувати сміття. Наші Карпати, вони засмічуються, там взагалі має бути повітря просто суперове, просто свіже, а через те, що сонце нагріває, наприклад, потім це все має неприємний запах, наприклад, як на Барвінку у нас дуже велике сміттєзвалище, там, якщо хтось бував, дуже поганий запах. Ми тут з дітками разом говоримо про Остру, у нас багато заходів, присвячених, власне, ландшафтному заказнику, тому що дуже важливо донести дітям і через дітей дорослим важливість збереження, власне, цього ландшафтного заказника Остра. Тому що дуже часто діти виховують нас, дорослих.
На заході було близько 300 учасників. Наступний екопікнік «Збережемо остров» проведуть для дорослих у кінці серпня. Це всі новини на цей час. Наступний випуск програми «Вчасно» дивіться о 13:30. На все добре!